Як війна почалась, і діти залишились вдома, так зрозуміло, що треба дітей рятувати від гаджетів. І тому до цього мої двоє дітей ходили, а барабанщик не ходив ще, і підліток якраз. От тому я вирішила прийти. Діти всі талановиті, вони з народження талановиті, а потім вони самі трошки їм допомогти. Підштовхнуть і розкриваються таланти, навіть там, де ніхто не сподівався. Ми постараємося їм показати наші здобутки музичні.